Вітаю! З вами Люда Вишневий світ, і сьогодні, як це не дивно, ми знову поговоримо про книги. Я подумала, що рубрика «Книголови» має стати регулярною на моєму каналі, і тепер кожного місяця я буду вам розказувати про ті книги, які ми з чоловіком придбали протягом попереднього місяця. А це значить, що тепер ви знатимете все про нашу цю страшну книгозалежність, тому що ми класичні шопоголіки, ми більше купляємо, ніж читаємо. І в попередньому місяці травні ми придбали 17 книг. Це не дуже аж так багато, адже перші тижні ми взагалі боялися підходити до книгарень і до книжок після книжкового арсеналу. Потім нас трошечки відпустило. І як наслідок, от ми придбали цих 17 книжок, про які я вам зараз буду розповідати. Почну я із дитячої літератури, яку так люблять двоє дітей у нашій сім'ї. Це я і мій чоловік. Перша книга потрапила до нас, можна сказати, просто дивом. Це Джош Паласіо «Диво». Сказано, що це світовий бестселер, але я про цю книгу раніше зовсім нічого не чула. І буквально недавно, як побачила відеоогляд на одному з каналів про цю книгу, де розказували, наскільки вона неймовірна, добра і хороша, як її варто прочитати. І я подумала, що дійсно треба її знайти, записала її собі там свій списочок. На другий день я зустріла про неї ще одну згадку в одній з статей, здивувалася, що я вже так другий раз на неї натрапляю, і дійсно треба її знайти. І в той самий день я заходжу в книгарню «Є» і бачу цю книгу на розкладці. І я зрозуміла, що її треба обов'язково просто придбати. Так вона опинилася у нас. В книзі розповідається про хлопчика. Він ніби звичайний хлопчик, в нього такі самі захоплення, як у інших дітей, але він хворий. Його обличчя має перемішані риси, і воно викликає у всіх просто жах. Він переніс дуже багато операцій, дуже довго був вдома, і тут його відправляють нарешті до звичайної школи. І ясно, що він зустрічається з якимось несприйняттям, тому що люди його лякаються. І там він переборює багато перешкод, там буде, думаю, що багато всього цікавого, але надіюся, що в кінці все-таки закінчиться дивом. Наступні книжечки можна більше гортати, ніж читати. Перша – це Галина Вдовиченко «Прокидайся і засинай». Це двостороння книжечка, і в кожній з її частин є казка про лялечку і про машину. Тут неймовірно ніжні ілюстрації, вона підійде як для хлопчиків, так і для дівчат. В першій лялечка і машина, вони прокидаються, а в наступній засинають. І ці казки, кажуть, дуже гарно читати перед прокиданням і перед засинанням. Ми ще не читали, але ілюстрації тут неймовірно красиві. І друга книга, в якій теж дуже важливу роль відіграють ілюстрації, це «Байки Федра» видавництва «Основи». Федр – це давньоримський письменник, поет, який писав свої байки, запозичуючи сюжети в Езопа, а потім ним надихалися і Ла Фонтен, і Сковорода, і дуже багато інших. Це такі класичні байківські сюжети, але тут дуже цікаве от саме оформлення цієї книжки, воно таке дуже сучасне, графічне. Я не скажу, що мені дуже подобається такий стиль, але мені просто цікаво, що якесь таке сучасне прочитання цього давньоримського поета. І самі байки дуже-дуже цікаві. Наступна книга є такою дуже богословською, тому що це енцикліка Папи Венедикта XVI «Любов у правді», де він розповідає про те, якою має бути справжня, правдива любов, яка б працювала на суспільну користь. Більше нічого не можу сказати, тому що книжку ще не читала. І, як всі енцикліки Пап, вони такі досить складні для сприймання. Але надіюся, що я зможу продертися крізь неї, тому що чомусь зараз ця тема мені цікава, мені хочеться читати саме таку літературу. І ще одна книга, це, всі ви її, напевно, що знаєте, Стівен Кові «Сім звичок надзвичайно ефективних людей». Дуже популярна книга, яку я читала тільки уривками, у нас навіть там є якісь нотатки, але повністю я не читала і вирішила, що раз на її українською мовою і зробили її переведення, то варто все-таки ознайомитися повністю, адже це свого часу була просто настільна книга в багатьох бізнес-колах і так далі. І це така річ, яку просто треба знати. Наступні книги будуть з розділу «Дивна література», тому що це такі книги, які не всі можуть бути цікаві, але які відображають якусь сферу зацікавлення нашу з чоловіком. І перша з них – це словник Євгена Шевченка «Народна деревообробка в Україні». У нас є словник цього автора по тканині, він нам все дуже в пригоді в роботі з нашою колекцією «Кровець». Якщо ви не знаєте, що це, то я вам посилання на наш сайт під цим відео. Тут є все, що стосується дерева. Так як я зараз працюю в музеї архітектури та побуту, то словник мені буде дуже корисним, тому що дуже багато є архітектурних термінів.
В словнику є коротке пояснення слів, місцевих назв, а також ілюстрації невеличкі, які теж дуже гарно підкреслюють те, про що там пише. Наступні три книги – це такий велетенський трьохтомник Драгоманова, ось такий. Це його фольклористичні студії, мені їх навіть важко в руках тримати. Це факсимільне видання його творів. Тут зібрані народні перекази, пісні, оповідання і так далі, які він збирав протягом життя, і які він зібрав такі великі томи, ну це не вся його спадщина. Не знаю, чи ми колись будемо читати ці книги, але принаймні їх цікаво переглядати. Наступна книга – це монографія нашого знайомого психолога Гридковець Людмили Михайлівни «Світ життєвих криз людини. Як дитини своєї сім'ї, свого роду та народу». А Людмила Михайлівна колись проводила перешлюбну катехизацію, яку ми проходили перед вінчанням в храмі Святого Василія в Києві. Вона це робила так класно, так з психологічної точки зору, давала дуже цінні поради, якими ми досі користуємося. І я думаю, що ця книга теж є дуже професійно зробленою. Я не впевнена, що ми зможемо її прочитати, тому що це така специфічно психологічно-наукова література, дуже науково зроблена, але для тих, для кого психологія є професією, чи для тих, хто дуже цікавиться цими питаннями, впевнена, книга буде дуже корисною, тому що я знаю Людмилу Михайлівну як першокласного фахівця і впевнена, що ця річ теж має величезну вагу. І остання книга з цієї серії – це «Під полиновою зорею». Це книга-альбом, де зібрані фотографії з Чорнобильської зони. Недавно ми святкували річницю цієї страшної трагедії, і цю книгу видав центр, який займається дослідженням культурної спадщини цього регіону, який дуже багато років провів в експедиціях по цих мертвих селах, який збирав для цього експонати. І ця книга є таким одним з тих видань, які вони здійснили. Вона чорно-біла, але все одно там дуже гарні фотографії. І це така тема, яка вже просто от уже зникає з-під наших пальців, тому що все руйнується, все зникає. Але це якраз ті люди, які намагаються зберегти хоча б щось цієї культури, яка там на той час була. Ну і перейдемо до найцікавішого, до художньої літератури. Почну я з такої збірки любовного роману 20-х років «Белла Донна». Це збірка українських авторів, і всі вони мають ці романи, оповідання, такі дуже романтичні назви, як от «Белла Донна», «Донна Анна», «Золотий павичок» і так далі. Ці речі мають такий еротичний, навіть місцями порнографічний характер, принаймні так обіцяє анотація. І ця книга є продовженням серії. Першою книгою був збірка детективів 20-х років. І вона має на меті показати, що той час був часом тільки сплеском такої високої літератури, а й дуже якісної масової літератури, як у детективи та любовний роман. Я такі трошки погортала, тут справді дуже цікаві звороти, дуже цікава мова того часу. Знаєте, зовсім інший спосіб стосунків. От, уже не дочекаюся, коли я зможу за неї взятися. Ще одна книга – це книга, яку дуже давно хотіла придбати, і вам про це розказувала. Це «Валеріан. Підмогильне місто». Я змогла її знайти тільки в такій тоненькій обкладинці з тонкими сторінками, але і це вже добре. В книзі розповідається про українську молодь, яка в 20-х роках минулого століття приїжджає в велике місто, тому що їй хочеться вирватися з села, і от що її в цьому місті чекає, як ці люди змінюються і так далі. Роман, звісно, був заборонений так само, як і всі інші твори Валеріана Підмогильного, адже він, як я вже розказувала, був репресований. Але я знаю, що ця книга дуже всім подобається. Я дуже-дуже вже хотіла її прочитати і надіюся, що найближчим часом я таки за неї візьмуся. Наступні дві книги я згадала свою студентську молодість і придбала їх в букіністичному магазині, адже в той час я не мала грошей на нові книги і зазвичай купляла щось на букіністичних базарах. Ці дві я купила в Київському домі книги, де є в підвалі дуже гарний букіністичний магазин. Перша з них – це Ольга Кобилянська «В неділю рано зілля копала». Це є збірка оповідань та новел Ольги Кобилянської, яку я дуже люблю. В школі я перечитала всі її твори, які тільки могла знайти, але цієї збірки в бібліотеці у нас не було. Тут дуже гарне видання, тут така дуже красива оформлена графіка. Всередині теж є красиві отакі от ілюстрації в народному стилі. Я дуже люблю такий стиль і взагалі дуже люблю твори Ольги Кобилянської. Тут є невідомі мені твори, яких я раніше не бачила, і які мені дуже хотілося би прочитати. А наступна книга – це Бертольд Брехт, «Копійчаний роман». Тут є його знаменита драма «Матінка Кураж». Дві книги зарубіжних авторів. Першу з них я придбала в Ашані. Це знаменита книга Річарда Баха «Джонатан Лівінгстон Мартин». Думаю, що всі вже прочитали цю книгу. В Ашані вона коштувала просто якісь смішні гроші, тому
тому що там зараз книги коштують дешевше, ніж видавництві, я не можу зрозуміти чого. Я знаю, що це книга «Духовна притча», що це щось дуже хороше, і більше нічого про це не знаю. Буквально сьогодні бачила дівчину в місті, яка її з таким захватом читала, що, надіюся, мені теж ця книга припаде до душі. І остання книга на сьогодні – це Мартін Зузак «Крадійка книжок». Я довго вагалася, чи купляти цю книгу, тому що я так часто її бачила в стрічці і чула про неї стільки схвальних відгуків, що думала, що вона така досить поверхова і мені не сподобається. Але, як виявилося пізніше, цю книгу мені рекомендувала чоловікова мама як одну з кращих книг на тему війни і навіть давала мені її почитати. Але та книга була російською мовою і я зараз якось, мені важко читати російською. Я таки придбала український варіант, не розчарувалася. Книга справді неймовірна, справді одна з кращих, що я читала на цю тему. Тут йде оповідь від імені смерті, причому смерті такої, знаєте, з гумором. Хоча речі, які тут описані, зовсім не смішні. Друга світова війна, євреї, німці, всіх вбивають і так далі. Тобто таке невеселе дитинство в Лізель. Але, попри те все, книга якась неймовірно світла, її дуже легко читати, дуже цікаво читати. І тут дуже багато про книги, а ця тема, звичайно, що є мені дуже близькою. І дуже скоро, я думаю, буде відгук про цю книгу детальніше. Ось такі були наші книголови травня. Якщо вам було цікаво, то коментуйте це відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. І дуже скоро ми зустрінемося з вами в прочитаному за травень. Бувайте!